Сьогодні я пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Протилежності». Або, скажи навпаки, вам потрібно уважно роздивитися квіточки і знайти в них протилежності. Отже, почнемо! У фікуса листя широке, у хлорофітума вузеньке. У монстери повітряний корінь товстий, у папороті тоненький. Лимон високий, а гланема низенька. Гординія любить тепло, а залія прохолоду. Кактус колючий, заміакулькас гладенький. Адиніум любить сонце, плющ витримує тінь. Наліна – стовбур товстий, аспарагус – тоненький. Молодці, ви впоралися із завданням.